Всім привіт! Мене звати Олена, я схудну на 26 кілограмів, і якщо ти хочеш схуднути, залишись та послухай. Ти не худнеш не тому, що багато їси. Ти не худнеш, бо немає балансу. Можеш урізати порції, можеш голодувати, можеш боятися вуглеводів, але якщо твоє харчування хаотичне, результату ніколи не буде. Запам'ятайте це. Мало білка, немає форми, мало жирів, страждають гормони, немає вуглеводів, немає енергії. І навпаки, перебір без контролю калорій це завжди буде дорівнювати зайвій вазі. Секрет не в менше їсти, секрет у системі, баланс білків, жирів і вуглеводів, контроль калорій та помірного дефіциту. Не шукай виправдань, побудуй систему, і результат стане закономірністю. Якщо в тебе якісь питання, то, будь ласка, напиши в коментарі. Прошу лайкнути і підписуйся. Дякую за увагу. Па!